Ось і в цьому році чимирівчани, готуючись до проведення комплексу весняно-польових робіт, встигли багато що зробити. Насамперед, упорядкували всі 64 тисячі гектарів площ, де зорали під весняну сівбу, а де успішно доглядають озимий клин та ведуть боротьбу з гризунами. Понад 10 тисяч гектарів у нас є в районі посіяно озимої пшениці. Звичайно, ми надіємося, що так буде до весни. Посіви вийшли в хорошому стані. Значить, на даний час район приступив до підживлення озимих. Запас мінеральних добрив, а саме азотних, які потребують в першу чергу дати рослині, є в достатній кількості. Працюємо з інвесторами, збираємо оперативну інформацію, і інвестори, господарства доповідають про наявну потребу мінеральних добрив. Інвестори сприяли, аби своєчасно і необхідній кількості було створено необхідний запас мінеральних добрив, закуплена і опробована сучасна техніка. На місцях відремонтували і наявну. Чи виникали проблеми? Проблем таких сильних не було, бо ніби нова техніка, але все одно ґрунти тяжкі, то воно трохи ломиться. Запчасті запасні були, та й кругом. Ремонт проводили в закритому приміщенні? Так, в закритому. Тепло, все нормально. І ця техніка зараз готова для того, щоб витепили? Так, готова вже техніка вся, вже можна йти в поле. Поки що в агрооб'єднаннях та сільськогосподарських товариствах з виходом в поле вичікують, аж допоки кліматичні умови не сприятимуть. Та щоб не сидіти, склавши руки, проводять профілактичні й організаційні заходи. Спільно з господарствами розробили насамперед план підготовки проведення комплексної весняно-посівної кампанії догляду за культурами. Сформовано набір матеріальних ресурсів. Це і мінеральні добрива, і паливно-мастильні матеріали. У нас сформовані посівні агрегати на посівну компанію. Для прикладу, у нас тільки для посівних агрегатів 118. Збільшилось? Так, ми збільшуємо. І в цьому році є, як би не було і важко, і ціни, і закупили значну кількість і сівалок, і техніки. Парк техніки у нас оновлюється. Безперечно, що при таких підходах до справ, спрямованих на високопродуктивну працю, очікувані результати не забаряться. Микола Мотрен, Володимир Паламар, Шемеровецького району для інформаційного випуску.